18.15 на годиннику. Триває живий етер. На четвертому ви дивитесь програму «Чільня». Мене звуть Марина Рева. І упродовж цього часу ми будемо говорити з нашим гостем про актуальне і важливе для усіх нас. І сьогодні у мене в гостях Андрій Рева, екс-міністр соціальної політики 2016-2019 років. Андрій Олексійович, добрий вечір. Рада вітати у нашій студії. Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся до нашого етеру також. Відповідайте на запитання дня. Воно нині звучить так. Чи підтримуєте ви рішення про закриття українського кордону для іноземців? Якщо ви вважаєте, що влада зробила правильно і це вірне рішення, тоді телефонуйте за номером телефону 0800 500 411. А якщо, на вашу думку, це недоречно, то набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування ми підіб'ємо у кінці нашої етерної години, тож маєте ще час, будьте активними. Тим часом закликаю вас долучатися і до нашого етеру зараз. Телефонуйте нам за незмінним номером телефону 0800 509 222. Я думаю, що наш гість буде готовий відповідати на ваші запитання. Ну, власне, розпочнемо ось з чого, тому що тем запланували багато, але з першої. Українцям обіцяють чергове зростання виплат. Міністерство соціальної політики подало бюджетного запита до Мінфіну з пропозицією підвищити прожитковий мінімум. Про це на брифінгові за підсумками засідання уряду заявила міністерка Марина Лазебна. За її словами, наразі дискутують, наскільки саме збільшувати, зважаючи на фінансові можливості держави. Послухаємо. Як ви знаєте, що в Україні, тобто, є реальний фактичний прожитковий мінімум, а є той, який сьогодні ми можемо забезпечити, тому що до нього він є основою нарахування і пенсій, і різних видів соціальних допомог. Сьогодні у нас є дискусії, але я сподіваюся, що ми знайдемо той оптимальний і кращий варіант, який буде забезпечений фінансовими ресурсами, але насправді який все ж таки, в результаті якого все ж таки ті види соціальної підтримки, соціальної допомоги і пенсії будуть в країні підвищення. Ну, я нагадаю, на позачерговому засіданні у вівторок Верховна Рада ухвалила законопроект про збільшення мінімальної зарплатні на 277 гривень, а саме до 5 тисяч від 1 вересня. Такі зміни до держбюджету ініціював президент Володимир Зеленський. Ну і отож, дивіться, які непогані ініціативи, власне, пропонуються збільшити соціальні виплати, грошей нібито у людей має стати більше. Але тут, очевидно, треба дивитися глибше трохи на цю проблему. Так, чи можемо ми собі це дозволити, виходячи з економічного становища України і з того, що відбувається з українським бюджетом? Бо прем'єр каже, що ж, в принципі, дірки-то ніякої немає, то просто неправильне розподілення. Яка ситуація насправді? Наскільки у вас є розуміння, що економічно з країною? Ну, з економічно сьогодні з країною, звичайно, складно. І будемо казати відверто, сьогодні Україна знаходиться в умовах падіння ВВП. Це падіння розпочалося з початку року, ще до коронавірусної інфекції. Взагалі, рух по несхідній траєкторії розпочався якраз у вересні місяці 2019 року. Як тільки новий, молодий, зелений самокатний уряд прийшов до влади, у нас останнє було зростання в третьому кварталі 4,2%, в другому 4,6%, а в четвертому кварталі ВВП уже зростав на 1,5%. А в першому кварталі 2020 року, ще до карантину, до всяких цих проблем, упав на 1,5%. Потім, ви пам'ятаєте, на це наклалась коронавірусна проблема, і в падіння було 11%, а зараз уже по року ми більше 6% мінусуємо. Тому ситуація дуже погана. І вона поглиблена якраз некомпетентним керівництвом і взагалі некомпетентністю зеленої влади. От я тут хочу поточнити, Андрій Олексійович. Ну, якщо розмежувати ось такі втрати, да, економічні, на ситуацію справді, де вплинув коронавірус і економічна криза світова, і реально з того, да, як працював. Тобто, якщо відкласти коронавірус, ситуація була б така ж сама чи гірша, або наскільки це поглибило ситуацію сам коронавірус? Я думаю, що якщо взяти коефіцієнт, то глибина падіння була б вдвічі меншою при умові, якби у нас була компетентна влада. Вони з чого почали? Вони почали у вересні місяці з руйнації взагалі системи управління країни. Згадайте, будь ласка, структуру Кабінету міністрів, яку вони запустили. Були об'єднані там ряд міністерств, УЖА і ЄЖА, Міністерство питань окупованих територій і Міністерство справах ветеранів. Потім об'єднали Міністерство екології і, значить, потім роз'єднували, потім, так. А потім, потім вони, значить, робили там інші перетурбації, але найбільше постраждало Міністерство соціальної політики. Про це
менше говорилося. А Міністерство аграрної політики взагалі ліквідували, передали функції Мінекономіки. А в Міністерство соціальної політики забрали його центральні функції. Забрали питання, пов'язані з оплатою праці, з охороною праці і зайнятістю. І всі ці функції передали Міністерство економічного розвитку. Коли ви бачили пана Мілованова, по суті, він був прем'єр-міністром України, тому що всі економічні процеси в країні, буквально всі, включаючи соціальну політику, фактично замикались на ньому. Друге, що вони зробили, вони практично вигнали людей, яких 3 роки ми збирали після погрому 2014 року. Пам'ятаєте, кадри Януковича втекли, потім був розвал державного апарату практично повний. І потім довелося на підставі нового закону про державну службу, в 2016 році він був прийнятий, людей відбирали, підбирали на кожну посаду. Вся ця публіка зелена прийшла, вона одразу всіх звільнила. Вони думали, що їм покатаються на самокаті, а економіка буде сама по собі. Пообіцяли 40% зростання, і результат ми бачимо той, який є на сьогоднішній день. Але що саме страшне, що відбулося, з моєї точки зору? Коли ви плануєте наступний рік, то основним документом для уряду, для країни, це є державний бюджет. І державний бюджет – це не просто постатейні там, доходи і видатки, розпис. Це баланс. Ваші доходи повинні відповідати вашим видаткам. І ви повинні передбачити такий момент, який би цей бюджет робили збалансованим і правильним. Тобто є такі речі, які ви зобов'язані профінансувати, незалежно від того, є у вас гроші, нема у вас грошей, чи багато, чи мало. Що я маю на увазі? Ну, перше, це пенсії людям. Так? У нас є 11 мільйонів пенсіонерів, є закон, ви повинні будете індексувати пенсії. Що зроблено не було? Значить, ми врахували, до речі, ми ж готували проєкт бюджету, і тому ми всі цифри рахували. Потрібно було на індексацію пенсій порядка 22 мільярдів гривень додатково. Далі потрібно було передбачити те, що крім індексації пенсій буде ще підвищення 2 рази протягом року для людей, у яких мінімальна пенсійна виплата. Далі потрібно було передбачити, що з 1 січня 2020 року ще на 25% повинні зрости пенсії військовослужбовцям. Все це разом вимагало десь порядка 30 мільярдів, які потрібно було або взяти з державного бюджету туди, передати в пенсійний фонд, це неправильний шлях, і або другий шлях – підняти заробітну плату в бюджетній сфері раз і підняти мінімальну заробітну плату до такого рівня, коли б це дозволило провести всі ці дії. Тому розрахунки показували, що якщо ми вводимо постанову 822 для освітян, а вона передбачала, що разом з підвищенням мінімальної заробітної плати повинна була змінитися тарифна сітка. Нижчі розряди повинні були піднятися до вищого, і заробітна плата освітянам в цілому повинна була зрости на 25%. При тому, що самі бідні, самі низькі тарифи, там на 75% було підвищення, решта там трошки менше. Але в цілому 25%. Це дозволяло підняти заробітну плату. І саме головне – показник мінімальної заробітної плати, де у нас сьогодні 75% приватних підприємств, середніх і малих, декларують мінімальну зарплату. Якщо у вас потрібен баланс, цей мінімум теж повинен відповідати, по-перше, бюджетним запитам, а по-друге, він повинен наближатися до ринкової вартості робочої сили. Андрій Олексійович, те, що обіцяють зараз, оце чергове зростання виплат. Про що саме конкретно йдеться мова, де ми візьмемо на те гроші, і ось оце підняття мінімалки, так, на 277 гривень. Як ви це більше це розцінюєте? Ну, це реальна потреба, тому що зрозуміло, що треба це підвищувати, але чи можемо ми собі дозволити це і за рахунок чого? От я якраз до цього зараз підходжу. Знаєте, як той дід каже, я вже до кооперації дійшов, я вже далі. Так от мінімальна заробітна плата, яка повинна була бути передбачена в бюджеті 2020 для балансу, 5,5 тисяч гривень. Запам'ятали. Значить, для цього потрібно було підняти, зробити 822 постанову, яка вимагала знайдення 15 мільярдів гривень в бюджеті державному і 5 мільярдів гривень в місцевому. Для того, щоб перекрити видатки місцевих, піднімається мінімальна заробітна плата, в них зростають доходи від податку на доходи фізичних осіб і настає баланс. Вони цього не зробили. Не виконано було доручення Міністерства фінансів, яке, до речі, залишилось тим самим, яке було при нас. Вони, абсолютно користуючись їхньою некомпетентністю, встановили 4723 гривні. Вони не передбачили 22 мільярди гривень дотації на перерахунки пенсії. Мало того, вони вперше з 2000 року скоротили соціальні видатки на 12 мільярдів гривень. І я їх в кінці року запитував, як же ви будете жити в 2020 році? Ви ж провалите всі соціальні програми.
І в студії одного з телеканалів був Мілованов, була Третьякова. І так сказала золоті слова, потім вона їх розвинула, що наша соціальна політика – це пута на ногах нашої економіки, які заважають їй взлетіти. Тобто ви нам не заважаєте, ми все зробимо і так далі, і тому подібне. 1 березня індексація пенсій не відбувається. 4 березня уряд іде відставку, і президент їм каже, що ж ви так підставили, я міг там щось не знати. Ну, уряд то повинен був це робити. Після цього починаються танці ритуальні навколо змін до бюджету. 13 квітня вони вносять зміни до бюджету, і з 1 травня починають індексацію людям пенсій, вкравши у них 2 місяці. В березні і в квітні місяці. Їм же за це ніхто не компенсував. Ті 2 місяці, які фактично не було. І далі в них виникло, далі вони почали страдати ще більшим популізмом. Підвищивши соціальні виплати, вони під приводом коронавірусної інфекції списали 10 мільярдів боргів перед пенсійним фондом. Потім звільнили від сплати ЄСВ на період карантину. Там величезну гамазом всі котики могли звільнити. Потім, коли всі зрозуміли, що не буде ходити Державна інспекція праці перевіряти, як виплачують, ви подивіться, сьогодні більше 3 мільярдів гривень виросла заборгованість на підприємствах економічно активних. Тобто, до чого я веду? Да. І тут, коли вони попали в величезну халепу, вони почали думати, як збалансувати бюджет. І нарешті до них дійшло, що треба піднімати мінімальну заробітну плату. І вони це нарешті дозріли до цього, і з 1 вересня вони це зробили. Так, доєднаємо до нашої розмови Ярослава Юрчишина, він народний депутат, представляє фракцію «Голосу». Пане Ярославе, вечір добрий, вітаємо вас в нашому етері. Доброго вечора. Панове, і перед тим, як розпочнемо і продовжимо нашу розмову про ці виплати, про збільшення мінімальної зарплатні, я пропоную доєднати глядача до нашої розмови, бо ми маємо дзвінок, разом його послухаємо, разом будемо відповідати на його запитання. Вечір добрий вам, шановний глядач. Добрий вечір. Ми слухаємо вас. Звідки ви до нас? Яким є ваше запитання? Я прошу. Яке запитання? От якраз ви говорите про зарплати. Доки вже таке буде без страшне нерівновага, що начальство, що простий народ. Та як так можна? Що то є 3000? Що є 3000 зараз? Коли зараз такі піднялися ціни, а хліб то вже завал. За що там платити? По-перше, хоч би був нормальний хліб, хоч би була якась в нас, хто би ти займався, що хліб поганий, товар поганий, любий, колбаса немає, колбаси порядної немає. 100 видів колбаси, якщо є одна-дві хороші, дуже добре. То що то таке? На що воно здалося? Розумієте? Безпорядок страшний. І вони щось відвигають. Нема. В нас, наприклад, я сам з Тернопільщини. Розумієте? Нема. Надала. На що того надала? Що він зробив для Тернополя? Ні, так, не зробив. Почули вас. Ми ключове почули його. Про зарплату. Та, вже не будемо входити в місцеву політику. Скажіть, будь ласка, а Зеленського треба? Та... Мені обідно, розумієте, та як не ви ж голосували за нього, я так розумію. Я не голосував. Не голосували. Ну, Тернопільщина голосувала за Зеленського. І зараз не буду знову, зараз ті, що є в нас, я не буду голосувати, бо там нема ні за одного. Зрозуміли, почули. Не будемо зараз за вибори говорити, бо зараз зайдемо трохи не туди. Дякую дуже вам, що ви до нас додзвонилися. Пане Ярославе, ми тут ось про що говоримо. Пані Лазебна, сьогодні на брифінгові за підсумками засідання уряду сказала, що українцям обіцяють чергове зростання виплат. В цьому контексті ми говоримо і про підняття мінімалки. Ми розуміємо, що на 277 гривень то, звичайно, мало, але, можливо, то дуже було необхідно саме зараз, але скажіть, будь ласка, економічно сьогодні ми собі можемо це дозволити, тому що експерти кажуть, що 4 мільярди ми на це витратимо, а де ми їх візьмемо, власне, такі кошти? Є два питання. Перше, чи ми можемо це дозволити? Ми зобов'язані фактично поступово піднімати мінімальну заробітну плату і середню заробітну плату, тобто гарантувати людям нормальну якість життя. Це базис. Друга річ, чому ми це робимо зараз, чому Зеленський, власне, це вкидає зараз без будь-яких нормальних економічних розрахунків, без будь-якої комунікації з бізнесом, так? І для бізнесу це всі бізнес-асоціації чітко сказали. Ви знаєте, в умовах кризи, так, ми би хотіли більш продуманий крок. Ви піднімаєте мінімальні заробітні плати? Добре. Але давайте ми з вами будемо працювати над тим, щоб зараз значна частина фактично просто не пішла в тінь. Так, чому? Тому що мінімальні зарплати це справді додають
певний тиск на, власне, особливо на фізичних осіб-підприємців. Ми зараз маємо це, ну, якби, взагалі не пояснювальне, та, от, закриття певних регіонів червоні зони. З одного боку, ковід, все зрозуміло. А з іншого боку, там фактично зупиниться будь-яка нормальна економічна діяльність. І це теж треба враховувати. Ми питалися Міністерства фінансів, дайте, будь ласка, розрахунки. Чим ви і як ви будете фактично компенсувати ці 4 мільярди, бо це ті прямі виплати, які потрібно буде виплачувати бюджетник. Їх треба знайти. Чи уряд знає, де їх знайти? Ні, вони розповідають про те, що ну, буде більше податків. Не факт. Тому в даному випадку є два питання. Перше, піднімати мінімальну заробітну плату, піднімати соціальні стандарти життя необхідно. В Україні з цим є величезні проблеми. Ситуація інша, ніж була в 2017 році, коли, власне, теж підняли дуже суттєво мінімальну заробітну плату. Чому? Тому що там було нормальне економічне планування, там була певна стабільність, там фактично була дискусія, але не було остраху. Зараз, в принципі, фінансова політика є непродуманою, неаргументованою. Піднімають мінімальну заробітну плату не тоді, коли треба, та, коли можна, коли, ну, там, в принципі, логічно, так? А піднімають тоді, коли за 2 місяці вибори. Як голосувала фракція «Голосу», пане Ярославе? Тому що нам не дали жодних економічних розрахунків. То ви голосували проти? Чих... Прошу, так. Проти голосували, так? У нас у студії Андрій Рева ще є, тому давайте разом будемо аналізувати цю ситуацію. Щодо удару по бізнесу. От, Андрій Олексійович, як ви вважаєте, наскільки серйозно може зайти в тінь знову бізнес? То ми багато говоримо про те, що ми маємо виходити з тіні, так? І закони якісь там приймають, ми бачимо, як підприємці протестують проти всіх цих історій. Але наскільки це підняття може і справді, ну, тому що ж планується і подальше, так, там до 6,5 тисяч, наскільки серйозно ми заженемо підприємців? Ну, давайте ми одразу скажемо, що підприємці різні. Є ті, які працюють по-білому, є ті, які працюють, вибачайте, по-чорному і по-сірому. Для тих, хто працює по-білому, беремо підприємців другої групи, на єдиному податку. Вони на сьогоднішній день платять 1039 гривень єдиного соціального внеску до пенсійного фонду і 944 гривні єдиного податку. От на цих 944 гривні, які платить підприємець другої групи, ми повинні утримувати освіту, культуру, медицину, армію, будувати дороги і так далі, і ні в чому собі не відмовляти. Це страшненний, непідйомний податковий тиск на сьогоднішній день. 1039 гривень до ЄСВ, який платиться в пенсійний фонд. От ми кажемо, що в нас є 11 мільйонів пенсіонерів і 13 мільйонів, які сплачують ЄСВ. Тобто на одного працюючого один. Мінімальна пенсія 1712 гривень. А задавлений податками підприємець платить в місяць 1039 гривень. Після цього жахливого рішення, яке прийнято Верховною Радою України, за яке пан Юрчишин не голосував, тому що він за підвищення, але не таке. А яке? Розумієте, от у нас ніколи не буде жодного підвищення, тому що всі за, але. Так от, після підвищення, замість 1039 гривень, задавлений податками підприємець другої групи повинен заплатити 1100 гривень, плюс 71 гривень ЄСВ. І повинен буде заплатити єдиного податку не 944, а 1000 гривень, плюс 56. Разом це 127 гривень. 277 гривень підвищення мінімальної зарплати на підприємці другої групи, це відображається збільшенням податкового навантаження до небачених масштабів в 127 гривень. Це перше. Тепер беремо інший аспект проблем. Якщо ви прийдете в велику торгівельну мережу, вийдете на касу, Марина, ви раптом побачите, що вас не касир обслуговує, вас обслуговує приватний підприємець. Ви зайдете в заклад громадського харчування, вас обслуговує не офіціант, приватний підприємець. Уявляєте, як в нас все здорово. Немає ресторану, немає гіпермаркета, є приватні підприємці. І це люди, які не стали приватними підприємцями з власної волі. Це тому, що їхні рабовласники фактично, щоб мінімізувати свої плати до бюджету, зробили їх приватними підприємцями. Да, вони їм доплачують, я так розумію, в конверті. Но при цьому вони обкрадають і цих людей, і пенсіонерів, і бюджет. І коли ми піднімаємо мінімальну заробітну плату, хто фактично несе видатки? Видатки несе хто? Видатки несе рабовласник.
чому вони всі кричать, що нас задавили. На 127 гривень за працівника, уявляєте? Як їх страшно задавили. Вони просто зараз всі помруть. І епіцентр помре, і помруть велюри, і всі інші помруть. Тому що для них це непідйомна місія. Стосовно того, чи підуть вони в тінь. Пан Юрчишин каже, що тоді було все нормально. Пан Юрчишин, ви, напевно, забули, у вас, хоча ви молода людина, ви повинні пам'ятати. Я пам'ятаю, що нам говорили, коли ми піднімали мінімальну зарплату з 1 січня на 1600 гривень. В два рази. Там така була кампанія проти цього всього, що ви собі просто не уявляєте. Крик стояв і гвалт, що зараз всі загинуть, всі підуть в тінь. Я пам'ятаю, що в Верховній Раді рішення про підвищення мінімальної зарплати, пан Юрчишин, 6 грудня 2016 року Верховна Рада прийняла 228 голосами. Два голоси ми відіграли для того, щоб зробити це можливим. І тому я вас дуже прошу, ми ж всі кажемо про те, що люди уїжджають в Польщу, уїжджають за кордон. Давайте подивимося. 174 долари буде з 1 вересня, мінімальна заробітна плата в Україні. В Польщі більше 500, втричі вище. В Німеччині 1500, в Англії 1500. Чому ми так цінуємо наших людей? Ви що вважаєте, що наші підприємці бідніші, ніж їхні колеги в багатьох аспектах? Я вам простий приклад приведу. У нас в Вінницькій області, Марина, не дасте збрехати, є підприємство «Поділля Обст». Воно вирощує городину. Раніше люди масово виїжджали в Польщу на всі ці роботи. Сьогодні вони туди не йдуть. Чого? Бо «Поділля Обст» їм платить ті ж самі гроші, які б вони отримували в Польщі. Тобто, як тільки притисне наших підприємців, да, щоб робочу силу треба зберегти, вони тут же починають їм платити стільки, скільки людина заслуговує. Так, і останнє, що хочу сказати. Так. Дивіться, ще один дуже важливий аспект. Нам часто кажуть, можна піднімати зарплату тоді, коли росте продуктивність праці. Це хороший вислів, але не в наших умовах. Візьміть медсестру, будь ласка, у Львові, яка отримує 3,5 тисячі гривень на руки. Вона переїжджає 50 кілометрів через польський кордон і отримує в 10 разів більше. Вона що, в 10 разів продуктивніше там працює? Ні. Просто ціна робочої сили у нас в Україні занижена. І якщо ми будемо й далі не звертати на це увагу і говорити, от зараз на 277 гривень підняли мінімальну зарплату, і створювати з цього колосальну проблему, то ми так ніколи з бідності не вийдемо, пан Юрчиш. Пане Ярославе, прошу, слово вам, власне, яку модель бачите ви? Я насправді погоджуся з більшістю, що казав пан Андрій, з одної тільки винятку. Та? Проблема епіцентрів – це не проблема підняття мінімальної заробітної плати. Це проблема непрацюючих правоохоронних органів і фіскальних органів, яких, в принципі, і ваш уряд цілком би міг нормально з цим справитися. На жаль, чомусь найгірший чи найкращий міністр, який фактично Національної поліції внутрішніх справ, який дозволив те, що працюють фактично по сірих схемах, він і досі міністр. От. Друге, це ви б сказали про підняття на незначну суму. Та, в принципі, піднімати треба вище, ви про це дуже добре говорите. Одна величезна проблема. Ви піднімали і правильно робили не в період епідемії, та, коли ми вже зараз маємо падіння, тобто на ринку праці дуже багато людей, які втрачають роботу. З багатьох причин. Не тому, щоб там бізнес поганий, а тому, що насправді тоді, коли в Польщі є структурні фонди, які працюють на те, щоб взагалі там максимально стимулювати, щоб бізнес не на мінімальній заробітній платі, а по-білому працював. Так? В нас таких пропозицій уряд не дає. Чи вирішиться це мінімальною зарплатою? Дай Боже. Ми зараз це все побачимо. І наш уряд, пане Ярославе, сказав, що 240 тисяч робочих місць за період, допоки ми сиділи на самоізоляції, створив. Казав, ну, не 500, як обіцяв, але 240 створили. Тільки при цьому розвалилося набагато більше, якщо зараз подивитися по статистиці, статистика безробіття системно зростає. І ми будемо її мати ще більше зростання у зв'язку з тим, що червоних зон в нас в країні стає більше, набагато більше. Тому питання комплексне, і говорити тут, що одне щось є апріорі добре, інше щось є погане, це трошки не так. Дискусії мають бути. І для того, щоб мати аргументоване розуміння, як ми фактично працюємо з ризиками, так, ви це робили краще. Цей уряд це взагалі не робить. І тому в даному випадку, чому ми голосували? Тому що ми не переконані, що це рішення не призведе до негативних наслідків. Зрозуміло. Не призведе, коротко і глядачі. За це дуже багато голосів і так в залі знайшлося. Не 228. 248.
Пане Ярославе, дивіться, коли ми приймали рішення про підвищення мінімальної зарплати, ми його робили комплексно. Тому що позитивно і негативно будь-якого рішення є речі. Коли я зараз не буду говорити про позитивні і негативні, але запобігаючи можливостям таких рабовласників сховати людей і просто їх звільнити і платити їм в конвертах, ми, як ви пам'ятаєте, ввели штрафи для таких подібних рабовласників 300 тисяч гривень. В жовтні місяці 2019, що це дало? За весь час там не більше 100 чоловік було оштрафовано за 3 роки. Тобто говорити про те, що там навалились, там задавили бізнес. Всього лише 100, ну, в районі 100 було таких протоколів, які були передані в суд, і я не впевнений, що вони всі навіть були. Проблема ж не була в тому, щоб зібрати з нього штраф. Проблема була в тому, щоб ми мислили так, як мислить підприємець. Якщо йому вигідно тримати неоформленого працівника і заплатити там дрібний штраф, він буде тримати неоформлено і далі буде цим займатися. Якщо він побачить, що штраф великий, платити штраф чи там, вибачте, хабар, невигідно. Краще я оформлю працівника, і хай він працює. За 3 роки, пане Ярославе, плюс 700 тисяч платників ЄСВ, плюс 700 тисяч. В жовтні місяці з подачі пана Гетьманцева було скасовано цей закон. Були позбавлені органи місцевого самоврядування права перевіряти підприємства і притягати до відповідальності цих рабовласників. Я коли з Мілованом говорив, кажу, на що ви це зробили? Штраф – це ж не податок. Ти не хочеш його платити, ти ведеш справу по-білому, і нема проблем. А якщо ви скасовуєте штрафи, ви ставите в невигідне становище тих, хто працює по-білому. Знаєте, що мені сказали? Треба роз'яснювати. Кажу, що не ясно підприємцю, що потрібно людину оформляти. І ви знаєте, до чого це привело? Це ще до коронавірусу. Подивіться, будь ласка, статистику. З жовтня місяця до березня мінус 500 тисяч платників ЄСВ. Оце результат. Добрий вечір. Ми слухаємо вас уважно. Звідки ви до нас? Ваше запитання, прошу озвучте. Добрий вечір, я Зоня з міста Києва. Ви знаєте, про медсестру дуже недоречне порівняння, бо медсестра – це кваліфікована праця. І за кваліфіковану працю ні минулий уряд, ні міністр соціальної політики, ні теперішній, ніхто платити, підвищувати зарплату не збирався і не збирається. А тільки за некваліфіковану. Алло, ви зникли? А чого ж так? Зникла, так. Я зразу відповім, можна? Ви відповідайте, так, коротко, бо ще в нас є теми. Я кажу про те, що коли ми говоримо про бідність, мова йде про те, щоб робоча сила і взагалі людська праця повинні гідно оплачуватися. І не тільки мінімальна, але й всі інші види праці. Так от, в 2 рази піднялась середня заробітна плата по Україні з 2016 по 2019 рік. Ми розробили нову, абсолютно, тарифну сітку, яку повинні були з 1 січня 2019 року ввести в дію в Україні. Розрахували під це бюджетні видатки. 15 мільярдів. От ви кажете, 5 мільярдів, де ми знайдемо? Да 438 мільярдів на зовнішні борги ми знайшли. Я, до речі, пропонував. В чому проблема взагалі бюджету? От є Мінфін, він формує бюджет. Що робили Макарова і до неї всі інші міністри? Мої видатки я 100% планую. А решті, як вийде? Я запропонував, до речі, Володимир Ильич, давайте ми зробимо навпаки. Давайте ми зріжемо на 23, от нам треба 15 мільярдів на освіту. Давайте ми заберемо 15 мільярдів з фінансування зовнішніх боргів. А міністр фінансів у нас не бухгалтер. Вона повинна відповідати за наповнення бюджету через податкову, через митну службу. Хай вони перевиконують план, знайдуть гроші і заплатять. І вона буде бігати і крутитися, і питати з них за роботу. А якщо в неї все добре, а у всіх погано, всі без грошей сидять, то така система буде завжди. І оцих 5 мільярдів, вдумайтесь, 35 мільярдів забрали, 35 мільярдів, з фонду боротьби з коронавірусною інфекцією на дороги. А ходить Гетьманцев, дує щоки, каже, де ж ми 5 мільярдів візьмемо? Так, да, совість треба мати. Я маю, пане Ярославе, це не до вас. Так, прошу, пане Ярославе, дуже коротко, у мене зайняті всі лінії, мільйон дзвінків. Я проінформую про те, що якби насправді вдалося підвищення по тарифній сітці, зараз би мали зовсім іншу ситуацію. І коли ми говорили уряду спочатку Гончарука, потім фактично Шмигаля, про те, що мінімалка – це навіть не рішення. Піднімати треба, власне, і тарифну сітку теж. Ну, тобто треба, в принципі, дбати про працюючих людей. Вони казали, не на часі, не на часі. І тут вкидається тема та перед виборами, а давайте піднімемо мінімалку. І розрахунків, бо вас, пане Андрій, я цю дискусію пам'ятаю. І ми тоді ще й з бізнесом вели розмови про те, що ось вам розрахунки, дивіться. Вам може подобатись, не подобатись. Ви розумієте, як ви будете ці кошти компенсувати. А що ми зараз маємо? Ми маємо, коли кошти на коронавірусну інфекцію витрачені на дороги,
То ми візьмемо ще один кредит МВФ. В чому проблема? Ми ж беремо, проїдаємо, шукаємо знову десь грошей для того, щоб перекритись. Ні? Не дадуть. Погоджуюся, не дадуть. Ми зараз робимо, обіцяємо все, що можемо, не робимо нічого, що маємо робити. Те, що забрали гроші з дефіциту, ну, тобто фактично списали борг пенсійного фонду. Це що зробили? Це позбільшили дірку в пенсійному фонді. Який МВФ буде давати кошти країні, яка збільшує дефіцити свого бюджету? І окей, та там дефіцит бюджету от зараз мінімальною заробітною платою, ну там додається 4 мільярди. Всього лише 4 мільярди. На коронавірус, а насправді на всяку іншу, на дороги, на доплати поліції, на невідомо що, витратили майже 65 мільярдів. 5 мільярдів і все, в голосу взагалі питань немає. Ми тоді розуміємо, це забезпечене підняття, нема ніяких проблем, працюємо далі. На наше питання, давайте пропрацюйте це питання, ми готові голосувати. З 1 вересня, так з 1 вересня. Скажіть, де ви берете ці гроші? Ми візьмемо більше податків. Вони більше податків візьмуть? Ми вже бачили, як вони збирають. Доєдную глядача і переходимо на ще одну тему. Поговоримо про ціни на газ, бо, власне, і про те, за рахунок чого люди будуть те платити. Добрий вечір. Ми слухаємо вас і ваше запитання. Звідки ви до нас? Прошу, коротко. Прошу, відходьте від телевізора і озвучуйте своє запитання. Алло. Зараз виключимо телевізор. Да, виключайте дуже швидко. Ваше запитання, прошу, звідки ви? Це Івано-Франківськ. Я професійний колишній економіст. Питання більше до пана Реви. Прошу. Мені більше 70. Я пенсіонер. І є така проблема. Співвідношення, скажімо, пенсії середньої і мінімальної заробітної плати відбувається весь час користь мінімальної заробітної плати. Чому нас так дискредитують? Я сподіваюся, що колись то питання можна буде вирішити. Дякую. Дякую вам. Я просто хочу сказати, що коли було прийнято закон у 2017 році про пенсійну реформу, була встановлена залежність мінімальної пенсії від мінімальної заробітної плати. Тим людям, яким виповнилося 65 років, мінімальна пенсія повинна бути не менше 40% від мінімальної зарплати. Тобто, якщо зараз буде 5 тисяч гривень, це значить, що мінімальна пенсія повинна бути 2 тисячі у тих, у кого повний стаж. По факту, ми ще 1 липня 2019 року зробили, уходячи, 2100 гривень. І тому зараз, на жаль, це не відіб'ється. Але коли буде 6 тисяч гривень мінімальна зарплата з 1 січня, то тоді мінімальна пенсія буде 2400. 6500 – це вже буде 2600 і так далі. Тобто ця залежність там є. Проблема, шановного нашого телеглядача, хочу сказати в одному. Для того, щоб підняти пенсії, потрібно подумати про доходи пенсійного фонду. Якщо з пенсійного фонду уряд Гончарука забрав 900 мільйонів гривень на зарплати Смілянському і компанії, фактично пенсіонери утримують сьогодні Укрпошту. Тобто, знаєте, це принцип Чебурашки. Я Гена понесу чемодан, а ти понесеш мене. І в результаті по пошту лиштоноші у нас уже президент Зеленський працює, розносить. Тому що почтарів там всі порозбігалися, тепер президент Зеленський поштарем там працює. Коли мова йде про те, що треба, значить, списати 10 мільярдів перед пенсіонерами, нема питань. Коли скоротили в 2015 році, ми прийшли, на 40% знизили ЄСВ. Хто питав цих пенсіонерів? У них забрали 65 мільярдів, віддали бізнесу. В надії на те, що бізнес візьме ці гроші, підвищить зарплати і це повернеться. Не повернулись нічого, поки ми не підняли мінімальну зарплату. Тому я хочу сказати, ви абсолютно праві. Але центральною темою повинно бути збільшення доходів пенсійного фонду. А вони можуть бути від збільшення заробітних плат, від детінізації і від, в тому числі, від росту мінімальної заробітної плати як основного соціального показника в цій сфері. Панове, я пропоную ще одну тему, я додам інформації, і про це теж важливо дуже проговорити. Отже, Нафтогаз знову підвищує ціни на газ для населення. У вересні вартість блакитного палива зросте на 45% до 4 гривень 70 копійок за кубометр. Про це повідомляє компанія на своєму сайті. Усе через дорожчання газу в Європі, яке традиційно відбувається напередодні опалювального сезону, пояснюють у Нафтогазі. Я нагадаю, у липні компанія вперше від початку року підвищила вартість газу для населення на 7%, у серпні – ще на 9%. А отже, за 3 місяці тарифи зростуть на більше, ніж 60%.
Виходять ось такі розрахунки. Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, ну дивіться, тут ми одною рукою мінімалку піднімаємо, а другою піднімаємо ціни на газ для населення, так? То ми так колись здолаємо ту епоху бідності, чи ми будемо бігати по цьому замкненому колу одвічно? Ну, бачите, ви самі дуже чітко ставите питання про те, що ми одною рукою нібито даємо, іншою рукою фактично урізаємо. При тому, що можна чітко говорити про те, що ми зараз застосовуємо все більше ринкові механізми формування тарифів. І це правильно. Але з іншого боку, ми розуміємо, що в нас є величезна категорія людей, для яких це буде серйозним ударом. А уряд взагалі мовчить в цьому плані. Тобто ми не маємо ніяких програм, так, там субсидій, компенсацій, можливості якихось взаємозаліків чи інших механізмів. А як це ми так? Не маємо субсидій? Тож у нас є програма адресної допомоги. Є адресна програма, да. Набагато раніше прийнята не цим урядом. Ми зараз але ж вона діюча? Що? Діюча. Ну. І проблема в тому, що вона і... Дивіться, зараз відбувається підняття чергове цін. Фактично, це відбувається в підняття в епоху, ну, в ситуації кризи, коли в людей зменшується можливість фінансового забезпечення. Нам дуже потрібно, щоб уряд комунікував, як це що це підняття не вдарить по найбільш незабезпечених, або одразу комунікував, як звертатися за субсидіями, як компенсувати це підняття. Ми поки що цього зовсім не бачимо. Пане Ярославе, може нам треба не щоб комунікував, тому що з комунікацією там велика проблема, а власне якісь розрахунки, якісь механізми абсолютно відповідні до доходів. Я це маю на увазі. Не розказував, що, а власне, ну, якби вчиняв кроки, на те він і уряд. Та? Тобто ми взагалі зараз не маємо позиції профільного міністерства. Тут питання в тому, що в ситуації, коли в нас ми не вийшли з цієї епохи бідності, але не через ми те, що... Ми заходимо глибше, нас... не здається вам? Заходимо, так. Все більше і більше. Так. Ну, якби, тут з обіцянками Зеленського таке. Обіцяємо, якщо Зеленський щось пообіцяв, чекай, що це впаде. Та, тобто боротьба з корупцією, і опа, в нас Конституційний суд визнає, що призначення директора НАБУ відбулося неконституційно. Так, та, ну, і у нас скоро зараз буде так. Та, ні обіцянок, ні пробачень, казав класик. Пане Ярославе, дякую. Залишайтеся з нами. Прошу, пане Андрію, давайте поговоримо. Пане Ярославе, я старе обличчя. Тому ви можете не зважати на ті слова, які я зараз скажу. Але я вам поясню, чому у нас сьогодні така ціна на газ. І чому у нас немає до сьогоднішнього дня ринку газу. Слово «анбандлінг» вам пояснювати не потрібно. Ви це прекрасно знаєте. Наше, коли ми приєднувалися до третього енергопакету Євросоюзу, ми брали на себе зобов'язання. Але давайте так, щоб ще людям було зрозуміло. Що ми розділимо компанію «Нафтогаз» на три частини. На три частини, так. Перша частина – це та, яка транспортує газ, «Укртрансгаз». Друга частина – це та, яка добуває газ, газвидобування. І третя – власне сам «Нафтогаз», який буде продавати газ. Продавати. По ідеї, всі ці три компанії повинні бути незалежними. Що в результаті того, що зробив Коболєв? Перше, «Укргазвидобування» залишилось у складі «Нафтогазу». І таким чином він контролює добуток газу в районі 15 мільярдів кубічних метрів із 20, які добуваються в Україні всіма компаніями. І при цьому нових розробок у нас немає. І так 15 мільярдів він забирає в «Укргазвидобування» напряму без всякої біржі. Далі, «Укртрансгаз», який вони начебто відокремили, він підписав від імені «Нафтогазу» контракт на прокачку газу з «Газпромом». І тепер створили там ще одну там прокладку, і тепер 90 мільярдів гривень із цих грошей, вони ще й викуповують цю трубу, народну трубу державну, у Коболєва, за 90 мільярдів протягом 5 років. Тобто вони зробили анбандлінг таким чином, що він залишився монополістом на цьому ринку. І тому сьогодні, володіючи цим газом, він сьогодні ставить перед собою іншу мету – знищити на газовому ринку всіх тих, хто в роздріб продає газ. Де візьме будь-який газ збут? Фірташевський, не фірташевський, іноземний. Де він візьме газ, якщо йому не дасть «Укргазвидобування»? Ніде. 5 мільярдів кубічних метрів газу, які приватні компанії, вони теж постараються продати якомога можна дорожче. І, вибачте, ви ж самі розумієте. Взяти імпортний паритет. Ви знаєте, скільки сьогодні, до речі, на хабі коштує 1000 кубів? 8200. А вони зараз, виявляють, тобто ви розумієте, що він робить. Він як монополіст, сьогодні демпінгує.
Він фактично убиває всіх інших і запрошує всіх переходити до мене. І я фактично не тільки буду монополістом в цих трьох галузях, ще й четверту я монополізую, підімну під себе. І тому до тих пір буде у нас, до речі, ви кажете, ринкова ціна. Це ж Нафтогаз її встановлює. Де, в яким ринковим механізмом він на імпортний паритет не дивиться, це, бо тому що сьогодні ця ціна нижча вдвічі. Він дивиться як? Він дивиться так, як йому вигідно. І тому, коли є монополіст, повинно було залишатися державне регулювання до тих пір, поки ми не проведемо демонополізацію. А якби ми вилучили Укргазвидобування, заставили весь газ Укргазвидобування продавати на біржі, і туди виходили б всі покупці, включаючи Нафтогаз, і купляли би по ринковій ціні, він би не грабував Укргазвидобування і не жирував би на фоні тотального зубожіння народу. Тому що всі йому заборгували 140 мільярдів, вся країна в боргах, один Коболєв в прибутку. От що таке зловживання монопольним становищем на ринку. І до тих пір, поки Верховна Рада, я до вас звертаюся, не змусить провести правильний анбандлінг, не демонополізуєте, не виокремите Укргазвидобування, нічого в нашій країні не буде. Буде оця гра Коболєвська на публіку, що ми провели реформи ринкові. Пане Ярославе, дуже коротко ваша ремарка, я буду вас відпускати, бо вже й часу 3 хвилини до кінця етеру. Я цілком погоджуюся в тому, що в монополізованому ринку, в монополізованій ситуації ринок не працює. От, ми з одного боку перед нашими міжнародними партнерами номінально провели анбандлінг. Ми мушені працювати за правилами ринку, але ринку в нас немає. Немає. Тому от така справді історія. Є потреба розібратися. І тут великий запит на те, що в нас вже певний довший період часу не розробляється наш газ, який явно міг би бути конкурентним, міг би створювати тиск на цей ринок. Так. Але не інвестуються кошти в нові розробки, а фактично блокується те, що є. Тому справді погоджуюся з паном Андрієм, тут треба розбиратись. І в мене ніяких негативних епітетів до досвідчених облич в політиці немає. Власне, недосвідчених і непрофесійних ми вже спробували. Я дуже сподіваюся, що це на раз і вистачить. Ага, дякую. Дуже, пане Ярославе, дякую, буду відпускати вас. Ярослав Юрчишин, народний депутат, представник фракції «Голос» був з нами. Андрій Олексійович, дуже коротко, власне, чим це обернеться для людей? Так, дуже коротко. Потім відповідаємо ще на наше запитання дня і передаємо слово в другу студію. Я думаю, що ціни на газ будуть рости. Зараз вони що зробили? Якщо ви візьмете річний тариф, річний план, то ви будете по фіксованій ціні зараз купляєте. А чому вони на 45% підняли в вересні? Що якщо ви в вересні, то це буде вереснева ціна цілорічна. Угу. Потім вони в жовтні ще раз піднімуть. Буду і таким чином, чим пізніше ви будете укладати договір річний, тим менш він для вас буде вигідний. Але зверніть увагу, інші газотрейдери, вони не можуть газозбутові організації виставити ціну на газ. Вони ще не розуміють, де вони можуть купити цей газ. Нафтогаз фактично монополіст, тому що він володіє газом Укргазвидобування. Все. Фактично ринку немає. І от із-за цієї монополізації він яку ціну хоче, таку і встановлює. І тому він перед тим, як слухайте, повинні, він може встановити правильно, перед тим, як вони, вибачте, перед тим, як вони закінчувався період ПСО, вони опустили ціну на газ до мінімуму. Вони по значно вищим цінам закуповували газ, а продавали влітку там взагалі. І коли з 1 серпня державне регулювання закінчилось, далі пішли качелі. І тепер монополіст без всякого контролю буде встановлювати ціну на газ, ту, яку він вважає за потрібне. От тепер всі люди в Україні відчують, що таке анбандлінг по-коболєвськи, який фактично нічого не змінив в структурі Нафтогазу, і будемо фактично все суспільство платити податок Коболєву за те, що він очолює таку компанію. Я вам більше скажу. Сьогодні в меморандумі прописано з МВФ, що вони повинні переглянути статут Нафтогазу. Ми повернули уряду право призначати керівника Нафтогазу. І я голосував проти того, щоб Коболєву продовжувати контракт в 2019 році до 2020. Тепер йому продовжили на 4 роки. І зараз вони продавили через МВФ вимогу, щоб знову ж таки наглядова рада підписувала наступний контракт. Зарплату хто наглядовій раді платить? Розумієте, хто, так? І, звичайно, вона абсолютно незалежна, тільки від уряду, але не від того, хто фактично керує Нафтогазом. Підсумуємо наше голосування. Протягом дня ми пропонували глядачам долучатися до нашого етеру голосувати. Наступним чином звучало запитання, чи підтримуєте ви рішення про закриття українського кордону для іноземців? Власне, так, думають 75,7% наших глядачів, ні, 24,3%. Я нагадаю, звичайно, що це голосування не є репрезентативним, висвітлює думку винятково глядачів
глядачів нашого телеканалу. А пане Андрію, якби ви відповіли на це запитання, звичайно, що з економічних розрахунків, тому що ми розуміємо, що це для нас певно і фінансові будуть втрати для країни, не пускаючи іноземців. Ну дивіться, всі цивілізовані країни визначили перелік країн в червоній зоні, тільки тих не пускають. Якщо всіх заборонити до в'їзду, значить за цим що стоїть? Я вважаю, що заборона на в'їзд іноземців пов'язана з святкуванням хасидами свого Нового року. Оскільки Ізраїль не знаходиться в червоній зоні, не пустити їх ми не можемо, тому заборонили всі. Дякую вам за розмову. Часу, на жаль, мало. Могли б і довше говорити, бо є про що. Ще раз нагадаю, що у нашій студії у цій годині був Андрій Рева. Це екс-міністр соціальної політики 16-19 років. Далі в етері 4-го моя колега Ксенія Смірнова і наш спецпроект «Повечір'я вибір». Ксенію, я тебе вітаю. Ще раз, колего, я не буду запитувати, в який регіон ти мандруєш, бо я знаю точно, сьогодні це столиця. І будеш аналізувати і розбиратися, власне, якими буде, як може змінитися політичний ландшафт у Києві. Але передаю тобі етерну естафету, сама йду слідкувати і дивитися цікавий етер. Дякую дуже, Марина. Ну, бачиш, сьогодні моя черга. Вчора дивилася я, твою подорож. Ну, а сьогодні, сподіваюся, всі наші глядачі разом подорожують у столицю, адже телемаратон.